Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню «Лист до друга». Пісню замовив Олександр Шевченко. Замовляйте пісні, заповнюючи форму приємного перегляду. Давно тебе не чув, не бачив. 100 років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Ставимо перший, третій палець на другий, третій лад, другої та третьої струни. Граємо четверту, відкриту, третю, четверту, третю, другу, першу разом. Четверта знову. Далі ставимо третій палець на четвертий лад четвертої струни і їдемо відразу на п'ятий лад. Баре на третьому ладі. Третя струна, друга, перша разом. Знову повторюється четверта струна. Далі ставимо четвертий палець на п'ятий лад п'ятої струни з тим, щоб поїхати на шостий лад. Ставимо другий, третій палець на п'ятий лад четвертої, третьої струни. Ставимо перший палець на четвертий лад другої струни. Граємо разом другу, третю. Знов п'ята струна повторюється. Граємо ще раз шостий лад з тим, щоб поїхати на восьмий. Повторюється у нас пальці в лівій руці. Граємо третю, четверту разом, шостий лад, на другій струні, окремо третя струна, окремо четверта і п'ята окремо. Далі все знову повторюється. Тільки тут зміни. З п'ятого на шостий їдемо четвертим пальцем. І граємо третій лад на третій струні. Потім доставляємо ці два пальчика, другий, третій, на четвертий і п'ятий лад. Граємо четверту, третю, другу струну. Знову п'яту. Разом це буде так. Далі йдемо з першого до третього ладу на четвертій струні. Далі з третього на п'ятий лад по першій, по третій струні. І ставимо другий і третій палець на п'ятий, шостий лад першу та другу струни. Граємо першу, другу і третю. Повільно. Другий, третій палець на другий лад п'ятої, четвертої струни. Граємо шосту, п'яту, четверту, п'яту. Наступна акорд G. Так, другий палець на третьому ладі шостої струни, перший палець на другому ладі п'ятої струни. І четвертий палець має бути на третьому ладі першої струни, але ми його ставимо на третій лад другої струни. Граємо шосту, п'яту, третю, другу,
Знову п'яту. Наступний акорд BM. Це у нас баре на другому ладі. Третій, четвертий палець на четвертому ладі. Третій, четвертій струни. Другий палець на третьому ладі. Другої струни. Граємо п'яту, четверту, третю. Першу, другу. Знову п'яту. Далі. Наступний акорд. Називається він AM7. A-minor 7. Він такий самий, як АМ, але без третього пальця. Це в нас перший палець на першому ладі другої струни і другий палець на другому ладі четвертої струни. Граємо п'яту, четверту, другу, третю і четверту. Далі повторюється. Тільки вже четверта разом з третьою. Знову п'ята. Далі той самий акорд, тільки без п'ятої струни, тому можна грати ось так. Граємо четверту, третю, другу, першу разом, четверту і АМ7. Повільно. М ви вже знаєте, G ви також знаєте, BM теж грали і AM7 теж грали. Повільно бій. Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню, замовляйте вашу пісню у формі, яка нижче. Всього найкращого, па-па!